У Дніпрі стартував пілотний проєкт державної пожежної реформи. Відтепер кожен бажаючий може вступити до лав рятувальників. У нашого міста є одна причина, що стала поштовхом для створення добровольчих пожежних загонів. Це неможливість іноді вчасно дістатися до місця пригоди через різні чинники. Це і віддаленість пожежних станцій, і їхня мала чисельність. І з усім цим і мають допомогти добровольці, що могли б прийти на допомогу уже в перші хвилини. Руководство Міністерства внутрішніх справ, профільні відомства, вони бачать наш позитивний досвід, бачать, яким образом ми йдемо навстречу МЧСникам, и со стороны наших коллег из Киева было предложено внедрить в городе Днепре впервые в истории Украины, именно в городской территориальной громаде, пилотный проект по созданию добровольных пожарних дружин. Ми не створюємо колесо, ми вивчаємо, скажімо, найкращий світовий досвід і залучаємо та розвиваємо мережу місцевих пожежних команд разом з добровольцями-вогнеборцями. Це світова практика, яка вже проявила свою результативність у багатьох країнах. Наприклад, США, 72% – це саме добровольці. Добровольці не значить просто людина з вулиці, це професійно навчений, скажімо, працівник.